Давайте будемо продовжувати аплодувати, поки приходять наші нові члени Церкви Божої. Слава Господу за всіх, хто приєднується. Давайте ще раз привітаємо, хто проходить. А також давайте помолимося, щоб Бог сьогодні благословив, Він приготував щось особливе для кожного. Нехай ми почуємо це, нехай наше серце буде відкритим, щоб прийняти Його благодать, Його благословіння, через яке Він буде нас зміцнювати сьогодні. Давайте звернемось до Господа. Бог Отець, ми дякуємо Тобі, що Ти добрий Бог, Ти люблячий Бог, Ти Батько наш. Ми сьогодні зібралися в Твоє ім'я і просимо Тебе, Боже, говори в наше серця. Ми знаємо, що Твоє Слово єдине здатне зміцнювати, єдине здатне змінювати, єдине здатне, Боже, укріпляти нас в різні періоди життя. Ми сьогодні потребуємо Твого Слова, яке прийде в життя наше і буде робити Твою роботу, до якої Ти його пошлеш. Благослови всіх нас, в ім'я Ісуса. Амінь. Ми можемо сідати. Я вітаю всіх, хто завітали сьогодні на другий потік, хто з нами онлайн або переглядає це служіння в записі. Хай Бог благословить кожного, де б хто не знаходився. У нас завершується місяць червень. У нашій церкві це був місяць чудес. І ми віруємо, що місяць чудес закінчиться, але чудеса не закінчаться. Амінь. Бог чудотворець. Він постійно продовжує робити щось особливе в нашому житті. Ми багато говорили в цьому місяці про те, як отримати своє чудо. У нас були прекрасні проповіді, що може бути на перешкоді до мого чуда. І в минулого і неділі в нас було служіння, так і називалося, звільнення, зцілення, служіння чудес. І ми вже чуємо, що Бог робив явні чудеса в нашому житті. Давайте за це прославимо Господа. Бог продовжує це робити. Бог підтверджує свою реальність. І знаєте, є ще одна тема, про яку ми сьогодні поговоримо в цьому блоці, вона буде останньою. А що після чуда? Як зберегти своє чудо? Чи можна його втратити? І знаєте, це стосується сьогодні не тільки людей, які от щойно пережили чудо зцілення чи звільнення. Погодьтеся, що наше життя, воно сповнене чудес. Комусь Господь подарував життя, і це чудо. Комусь подарував спасіння, і це чудо. Комусь прощення гріхів, це також чудо. В когось сім'я, робота. Це все чудеса, які йдуть від нашого Бога і від нашого Отця. Тому це актуально всім. Не тільки тим, хто тільки пережили, можливо, якесь надприродне чудо зцілення чи звільнення. Але ж, знаєте, важливо нам розуміти, що важливо зберегти чудо, не просто отримати, а також його зберегти. Насправді, Біблія – це книга чудес. І все служіння Ісуса, якщо перечитувати всіх чотирьох євангелистів, воно сповнене чудесами. Як тільки Ісус став на служіння, ми бачимо, куди б Він не йшов. Там відбувалися чудеса. Мертві воскресали, криві вони вирівнювалися, демони виходили. Все служіння Ісуса Христа, воно, окрім того, що Він вчив, воно було підтверджувалося силою Божою, звільненням, зціленням. І знаєте, і поки церква є на землі, чудеса будуть продовжуватися. Амінь. І ми, да, можемо прославити за це Господа. Бог живий, і Він живий в своїй церкві. Проте ми часто зосереджуємося, і ми чули багато проповідей, я думаю, за життя. Ми досліджуємо, а що було до чуда, що Ісус говорив, що передувало чуду, що людина робила, в якому вона була стані. Ми часто чуємо проповіді і зосереджуємося на тому, а що було в момент чуда, що Ісус такого сказав, що чудо відбулося, яку віру людина проявила. І знаєте що, а є ще третій блок, а що було після чуда? Що Ісус сказав після чуда? І це є окремий блок, і ми помічаємо дуже часто в Євангелії, що було щось, що Ісус сказав для того, щоб чудо збереглося. Не просто людина його отримала, а щоб воно збереглося. Ми поглянемо сьогодні на три біблійні історії, проте їх набагато більше. Я просто хотів би цією проповіддю заохотити нас, зосереджуватися не на самому моменті чуда, коли ми читаємо, а прочитати трішки далі. А можливо, Ісус сказав далі якісь інструкції для того, щоб людина не втратила це чудо. Ми часто молимося і просимо, щоб чудо, щоб Бог дав слово, через яке відбудеться чудо. Нам так само потрібно слово від Ісуса, щоб чудо збереглося, щоб чудо залишилось. Тема моєї проповіді я так і назвав «Не втрать своє чудо».
І так, не втрать своє чудо. І перша історія, перші тезиси, якими я хотів би поділитися, «Піди і поділись», так і називається. Читаємо Матфія 18:32, відому історію для нас, але ми поглянемо трішки з іншої сторони на неї. Написано, «Тоді його пан покликав його та каже йому, лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитись над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою? І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і Отець мій Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожен братові своєму». Це фінал історії, яку розповідає Ісус. Вище він говорить, царство Боже подібне і розказує цю історію. Другими словами, в царстві Божому діють такі принципи. Я трішки розкажу, що було вище. До господаря приводять людину, яка заборгувала, написано, 10 тисяч талантів. Талант – це грецька грошова одиниця, а також це міра ваги, яка приблизно має вагу 26 кілограм. І я читав, дослідники пишуть, що якщо йде річ про те, що це був срібний талант, то на сьогодні 10 тисяч талантів, те, що заборгував ця людина, це приблизно 271 мільйон доларів США. Як вам така сума? Якщо йде річ, що це був золотий талант, Біблія просто не уточнює, який саме він був, то пишуть, що це була сума приблизно 10,6 мільярдів доларів США. От такий борг. З таким боргом жити. Щоб розплатитися, ми читаємо, потрібно було продати цю людину, його жінку, його дітей, все, що в нього було, і цього не вистачало для того, щоб віддати цей борг. І в цей момент ми читаємо цю історію, написано, він почав благати свого господаря, дай мені відстрочку, зачекай, я буду все робити, щоб віддати. І почав благати, і ми бачимо, господар змилосердився і каже, я прощаю тобі весь твій борг. Не просто розстрочую, а списую. Ти повністю вільний. У мене питання, коли тобі в одну мить простили 10 мільярдів боргу, це чудо чи ні? Вже хороше чудо. Можна тільки уявити, наскільки він був щасливим, він вийшов без цього тягара, про який, я думаю, що він давив його багато-багато років. Ти вільний, це дійсно чудо. А тепер питання, а коли тобі вернули назад весь цей борг, це втрачене чудо чи ні? Це втрачене чудо. Уявіть собі його стан, після того, як він дізнався, що все вернулося. Від чого залежало збереження цього чуда для цієї людини? Біблія нам прямо говорить, це залежало напряму від його особистих взаємовідносин з людьми, які його оточували, з людьми, які залежали від нього. Тут є дуже глибока думка, яка йде червоною ниткою через все Євангелія, через всі проповіді Ісуса, через всі післання. Знаєте, що це за думка, що це за червона нитка? Да, Бог добрий. Да, Бог прощає нам всі наші гріхи. Да, Бог готовий подарувати нам чудо зцілення, звільнення. Бог готовий змилосердитись над нами, коли ми в нього просимо. Але знаєте що? Але для того, щоб зберегти те, що Бог для нас дає, це залежить від наших особистих взаємовідносин з людьми, які нас оточують. З людьми, які нас залежать, можливо, в наших сім'ях, можливо, на наших роботах, можливо, з нашими сусідами, можливо, на наших домашніх групах, з братом, який може залежати від нас. Ось від чого залежить, збережемо ми чудо чи не збережемо. Принцип номер один. Після того, як Господь робить мені чудо, знаєте що, це сигнал піти і зробити чудо в межах моєї відповідальності тому, хто провинився переді мною, тому, хто винний щось, можливо, мені. Я хочу комусь сьогодні сказати, друже, не втрать своє чудо через непрощення. Коли ми отримуємо чудо, знаєте що, диявол обов'язково зробить, щоб по дорозі нам зустрівся хтось, хто винний нам, щоб ми провалили цей екзамен, щоб ми не здали, щоб ми втратили те, що Бог подарував нам прекрасне. В той момент, коли ми не прощаємо тому, хто винний нам, знаєте, що відбувається? Ми запускаємо в духовному світі певний механізм, який має назву «закон справедливості». Ти не прощаєш, і тобі не прощається. Багато місць, де Ісус говорить,
молитві «Отче наш», коли ви молитесь, то кажіть «прости нам, бо ми також прощаємо». В іншому місці написано, коли стоїте на молитві, то прощайте. Ще в іншому місці написано, що коли ти приходиш до Бога і ти згадав, що в тебе є якісь невирішені ситуації з твоїм братом, піди спершу примирися, тоді приходь до Бога. Тобто Бог дивиться на наші взаємовідносини з тими, хто оточує нас. І від цього залежить, чи збережемо ми своє чудо, чи не збережемо. Ось що може бути на заваді того, що ми можемо втратити чудо. Знаєте, цікава історія, яка стала зі мною, я її проілюструю, цей закон справедливості. Якось я повертався з далекої дороги, з місіонерської подорожі, і позаду була така прекрасна поїздка. Багато людей покаялися, прийняли хрещення, одна церква відкрилася. І тут же, коли я доїжджав до кордону, я дізнався, що одна людина дуже недобре поступила по відношенню до мене, і я вирішив вияснити, хоча це була 10-та година вечора, я дзвоню і говорю, слухай, це правда? І людина каже, ну так, да, це правда. І, ну вибач мені, ну я не правий, я недобре поступив, прости. І знаєте, я замість того, щоб сказати, ну прощаю, я включив юриста. Ну, це професійна деформація. Я почав розкладати на деталі цей злочин, шукати мотив, корисний він чи не корисний. Почав шукати, включив суддю, прокурора, адвоката. Все, все, що можна, бо тільки весь арсенал, і я дожимаю, дожимаю. Така розмова напружена, вже хвилин, мабуть, 20. Я розбираю на деталі цей злочин. І в цей момент я якраз виїжджаю з Дорогорядної на головну, забите польське село. Ні освітлення, ні дороги нормальні, там, до речі, такі є. Я виїхав із кущів, тут вилітає поліція з мигалками, доганяє мене. Каже, їдь за нами. Я їду, ми приїхали до якогось магазинчика, де одна лампочка тільки світилася. Вони вийшли, підходять, говорять, ви знаєте, що, чому вас зупинили? Кажу, ні. Вони говорять, ви там не зупинилися, коли виїжджали. Ви притормозили, ви не зупинилися. Я кажу, ну я ж не створив аварійну ситуацію, я їхав кілометрів 20, хлопці, ну я втомлений, здалека їду, відпустіть. Вони кажуть, ні, штраф. Я кажу, скільки? 300 злотих, це 3 тисячі гривень. Я кажу, ну може, можна менше? Кажуть, ні, так і все. Я кажу, ну може, щось там якесь помилування? Ні, кажуть. Я кажу, а у вас є докази того, що я не зупинився? Вони кажуть, ти хочеш в суд? Ми забираємо твій паспорт, завтра підеш в суд. Я кажу, ні-ні, давайте, я заплачу. Я заплатив, і такий злий на них. Їду, і в мене внутрішньо така злоба на них. Я думаю, чого я такий злий? Я ж порушив. Так, як пастор Йоша казав, відверта розмова з собою починається. Я порушив? Порушив. Заплатив? Заплатив. Чому я такий злий? Я даю собі внутрішню відповідь. Я такий злий на них, бо вони не проявили до мене милості, коли я просив. І знаєте що? В цей момент мені щось пригадалося. Що я робив в той момент, коли я порушив? Я не простив. І мені в ту же секунду воно мені вернулося. Друзі, в той момент, коли ми не прощаємо, ми запускаємо цей закон. Ісус каже, так і Отець Небесний буде відноситися до вас, як ви відноситеся до тих, хто вам щось винний. Нам важливо зберігати гарні взаємовідносини з людьми, які нас оточують. Маса чудес в нашому житті може бути зупинена через наші неправильні взаємовідносини з оточуючими нас людьми. Послухайте, насправді, якщо так розібратися, 100 динаріїв, які потрібно було цьому хлопцю простити, це не мала сума, це не 7 гривень. 100 динаріїв – це зарплата за 100 робочих днів. Ну, щоб перевести плюс-мінус на наші гроші, це близько 100 тисяч гривень. Потрібно було простити. Це не мала сума. Знаєте, до чого я? Прощення – це не просто слова. Прощення буде чогось вартувати. Це ціна, яку потрібно заплатити. Це не просто сказав і все. Да, це іноді боляче. Да, це іноді тебе і так образили, а тобі ще й треба простити. Ну, знаєте що? Нам важливо розібратися, що для нас важливіше. Наше право на справедливість, наше право вимоги, наше право на помсту, скажімо так, чи збереження нашого чуда, чи право на прощення від Бога до нас. Ось що важливо розібратися. Що для нас важливіше? Наше право, чи те, щоб Бог нас простив? Знаєте, як визначити, чи ти простив, чи ні? До того часу, поки ти чекаєш, чи шукаєш помсти, в думках десь радієш, коли когось починає нас доганяти, що людину, яка завинила перед тобою, ти не простив. Ісус каже, поки не простите від серця,
Нам важливо розуміти це. Головна думка цього тезису. Перше, щоби зберегти своє чудо, прояви до оточуючих те, що Господь проявив до тебе. Наші взаємовідносини з нашими близькими є проекцією на те, як Бог буде відноситися до нас після чуда. Давайте ми сьогодні разом скажемо. Я прощаю від серця всіх моїх боженьків. Амінь. Давайте повторимо. Я прощаю від серця всіх моїх боржників. Амінь. Прощаю і не згадую. Ось крок номер один, щоб зберегти моє чудо. Другий тезис. Для збереження чуда піди і поділись. Друга біблійна історія, я зачитаю Луки 5:13, написано: простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: хочу, стань чистим. І враз проказа зійшла з нього, і велів йому нікому про це не казати, але йди, промовив він, покажися священникові, принеси за своє очищення, так як я наказав Мойсеєві для свідчення їм. Історія знову про явне чудо, тут уже зцілення, людина хвора невиліковною хворобою і проказує, через що вона мала бути відкинута від суспільства, жити десь окремо, тоді люди прокажені жили. І Ісус робить чудо для цієї людини. Він робить, дає повне оздоровлення, явне чудо. Але знаєте що? Але тут знову ж таки є слова після чуда. Тут все не зупиняється на тому, будь здоровий і все. Ісус каже, щоб чудо збереглося, піди і покажися священникам. Тобто на той час відмінити діагноз прокази були уповноважені тільки священники. Книга Левит, вона детально описує поетапно, що потрібно було, щоб зняти цей діагноз прокази. І він відправляє, іди і покажися священниками. Чому після того, як Ісус зробив це чудо, потрібно було, цього було недостатньо, його слова було недостатньо. Можна сказати, здоровий і точка. Знаєте, я думаю, знову ж таки, причина в тому, що Ісус не просто хотів, щоб це чудо відбулося. Ісус хотів, щоб ця людина зберегла це чудо, щоб воно збереглося в її житті. Я хочу зараз запросити одного брата сюди, який пережив явне чудо від Бога. І він дечим поділиться на цю тему. Брат Сережа, прийди, будь ласка, давайте ми привітаємо його. Дякую, що погодився розповісти. Я Сергія знаю вже більше 15 років. Він мій сусід і колись навіть був в моїй домашній групі. До приходу до Бога у Сергія було непросте життя. Він рано почав вживати наркотики, і цим займався його брат, який дуже рано помер від такої хвороби, як СПІД. І цей діагноз не обійшов і Сергія. Черговий раз, коли він потрапив в лікарню, він почув цей невиліковний діагноз – ВІЧ-інфекція. Сергій, в якому році ти почув цей діагноз, і які думки в той момент прийшли до тебе? Розкажи, будь ласка. Вітаю, брати і сестри. В 2005 році в мене положили в лікарню з діагнозом запалення легень і зробили аналізи і поставили мені цей діагноз. Але я не долічився, я просто втік з лікарні і продовжував. Які думки прийшли до тебе, коли ти почув про цей діагноз? Ну, мені вже, знаєте, тоді, як я вживав, то вже коли цей діагноз поставили, то вже не було чого тіряти. Угу. Нема чого тіряти, можна продовжувати вже. Іти до кінця. Да. І як відбулося чудо, скажи, будь ласка? Ну, я продовжував, але в 2009 році, до 2009 року, моя мама постійно молилась, постійно заявляла цю нужду і на домашках, і в церкві. І в 2009 році було служіння зцілення і звільнення, і вона мене запросила на це служіння. І пастор, який приїхав, просто молився за людей, за зцілення. Але він сказав, що ранами Ісуса ми зцілені, і там виситься промова, да, Ісуса Христа. Да, і він сказав, що в залі є людина, яка хвора на ВІЧ. Господь зціляє вас. Ну, тоді я почув за це, він прямо на мене, я сидів отам от на гальорці, на самому останньому ряду, ховався там. Але Господь і там мене знайшов і явив це чудо. Знаєте, я то відчув це, що Господь мене зцілив, але як це проявити? Да? Піти треба здати аналізи. Але я не пішов, і через неділю в мене піднімається температура до 40. Мене знову ложать в лікарню на підозру з запаленням легень. Запалення не підтверджується, але проводять всі аналізи і не підтверджується, що немає цього ВІЧ. Тому слава Богу. Слава Господу.
якому році це було? Це було в 2009. А тепер, важлива частина, розкажи про ті сумніви і ті симптоми, які прийшли за сумнівами в твоє життя після цього. Як це відбулося? Ну, в 2009-му мене Господь зцілив, я почав цей християнський шлях, да, за Господом, закінчив наставництво, почав служити. Господь дарував прекрасну дружину, в 2011 році ми одружились. Але знаєте, я свідчив завжди за своє чудо, за те, що Господь може зробити і в інших життях таке чудо. Я своїм друзям по горю моєму теж свідчив, але знаєте, в один прекрасний чи, може, не прекрасний день, один мій друг, вже покійний, Вова Мочалка, він, коротше, він мені так і говорить, що, а знаєш, якщо ти себе просто накрутив і в тебе Господь не зцілив, а просто аналізи якісь неправильні зробили, і в тебе продовжується ця хвороба, ти заразив свою жінку, і зараз вона, яка не знала ні наркотиків, не знала, що таке наркомани, зараз ти її заразив, і отака от ситуація. І все, він посіяв в мене це сім'я, таке сумнення, і я, напевно, десь біля року нікому нічого не розповідав, а лягав з цією думкою і просипався з цією думкою. Повернулися всі симптоми, це температура, головна біль, воспалення всіх лімфоузлів, ну, тобто все на нервовій почві, все повернулося. Все, що було тоді, коли тебе цей діагноз був. Добре, тепер ключове, скажи, як ти переміг ці сумніви, як відбулося, скажімо, твоє відновлення в цьому чуді? Ну, я нікому не розповідав, але я мамі розповів, вона каже, ну, піди і здай аналізи, і все буде нормально, або да, або ні. Але я все одно, ну, цей страх мене сковував, і був виїзд у нас в Радомишль, не пам'ятаю який, але служителів, і там пастир, в кінці вже нашого виїзду, пастир Таня, ми молилися, я підійшов до неї і теж сказав, що в мене сумніви є, якісь страхи. Вона теж мені те ж саме, що і мама сказала. Говорить, приїжджаєш додому, здаєш аналізи, і все буде добре, або да, або ні. І все, я приїхав в Київ на наступний день, чи через день здав ці аналізи, але результат на наступний день повинен бути. Цю ніч я не спав, зрозуміло. Але, слава Богу, аналізи показали, що негативний результат, тобто немає цієї хвороби. Слава Богу. І симптоми з часом пройшли також. Так, і симптоми теж пройшли буквально зразу, за пару днів, тому що, ну, це все було на нервовій. Слава Господу. Давайте ще раз прославимо Бога. Хочу сказати, що я потім покаявся перед Господом, тому що, ну, я якби засумнівався і попросив у Господа пробачення за те, що я його чудо, яке він мені дарував, я просто сказав, що його немає в мене. Слава Господу. Дякую, Сережа. Проходь, будь ласка. Прекрасне свідоцтво, і я вірю, що це послужить сьогодні багатьом, як зберегти своє чудо. Знаєте, є таке поняття, яке я недавно відкрив для себе, воно називається психосоматика. Що це таке? Вчені з галузі нейрофізіології, вони провели уже численні дослідження хронічного болю. І знаєте, що в результаті? У людей з хронічним больовим синдромом часто взагалі не виявляють ніяких патологій, ніяких негативних змін органу, який болить чи турбує, але біль є і все. Їм проводять багато обстежень, і, скажімо так, на різних інстанціях, і в результаті, знаєте що, не знаходять причину болю. Сам орган, який болить, є повністю здоровим. Навіть якщо раніше там могло бути запалення, могло бути якесь захворювання, але на даний момент, коли людина приходить зі скаргою, за результатами дослідження, в результаті він повністю здоровий. Хвороба 100% підтверджують, пройшла, а біль є. Як так? Знаєте, як доводять науковці, часто внаслідок тривалого захворювання або перенесення дуже сильних стресів, перевтоми чи виснаження нервової системи у таких людей відбуваються специфічні зміни у ділянках головного мозку. І в результаті чого мозок починає посилати імпульс в залучений раніше орган, який болів. Другими словами, йде больовий синдром протоптані дорожині, як це було раніше. Особливо цей біль він може посилюватися, коли людина переживає тривогу, чи проходить якийсь певний стрес, виснаження. І організм, він просто фізично, фізіологічно не може справитися з цим подразником і починає посилати імпульс туди, де боліло раніше. Хоча причини там уже немає.
знаєте, якщо такою дуже доступною мовою, без цих медичних термінів, не коліно болить, не серце, не ще якісь органи, а мозок просто посилає певні імпульси, і нам здається, що там є проблема тоді, коли її немає. Це науково доведено. Знаєте, я закінчу з медициною, перейду до духовного. В чому небезпека цього? Бо є таке поняття, як віра. І є віра в добре, а є віра в погане. І знаєте що? І те працює. Тільки в добре віра від Слова Божого, тоді як в погане від страху. Страх – це віра в те, що диявол може тобі зашкодити, що диявол може, що диявол вкрав твоє чудо і тому подібне. Диявол може завдати тобі болю і страждань. І знаєте що? І особливо ця віра може активуватися негативно тоді, коли з'являються якісь симптоми. А, в мене немає чуда. А, мені показалося, я втратив це чудо. Головна думка цієї проповіді, знаєте яка? Піди і покажись. До речі, це слова не мої, це слова Ісуса. Піди і покажись спеціалісту, який може зняти цей діагноз. Амінь. Піти до лікаря після чуда, брати і сестри, це не елемент недовіри чи сумніву, що Господь зробив чудо. Це єдиний правильний шлях, як покінчити з сумнівами, через які ми можемо втрачати свою віру. Це правильний шлях, як зберегти своє чудо, щоб розбити ці сумніви, щоб розбити, скажімо так, те невір'я, яке може приходити, недостатньо щоденного проголошення, там зранку можна собі понаписувати, я здоровий, недостатньо молитися, я скажу більше того, недостатньо поститися, навіть недостатньо, що твій пастор з кафедри сказав, що ти здоровий. Знаєте, чого достатньо? Піти до людини, яка має відповідну кваліфікацію, і щоб вона або зняла, або підтвердила цей діагноз. Ось що на кінець розіб'є ці симптоми, і ось що на кінець може вести до збереження твого чуда. Я закінчу цей пункт. Піди і покажись. І останнє, після того, як підеш і покажешся, прийди і подякуй. Третє, прийди і подякуй. Ще одна історія з оздоровленням і тим, що було після. Луки 17:17 написано. У відповідь Ісус сказав: "Хіба не 10 очистились? А де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець". І сказав він йому: "Підведися, йди, твоя віра тебе спасла". Історія, як Ісус робить чергове чудо, знову ж таки оздоровлення, де 10 прокажених, і він каже: "Ідіть, до речі, і покажіться. Ідіть, покажіться священнику". І один з них, коли бачить, що він ізцілений, що він повністю оздоровився, він не побіг до родини, хоча, я думаю, він багато років вже її не бачив. Він не побіг на роботу розказати, що він тепер може знову працювати, він здоровий. Він спершу повертається до Ісуса для того, щоб подякувати йому. Знаєте, вдячність це складова віри. І тут Ісус каже: "Де 9?" Знаєте, що для мене означає це питання Ісуса? Ісус очікував, що вони повернуться і вони подякують. Ісус цього очікує. Чи втратили вони своє чудо через те, що не повернулись подякувати? Я не знаю. Але знаєте, що я знаю? Що той, хто повернувся, і той, хто був вдячний, 100% зберіг своє чудо. Мало того, отримав ще одне чудо. Чудо спасіння. Після того, як він прийшов до Ісуса. Ісус йому каже: "Іди, віра твоя спасла тебе". Хочете дізнатися, як провірити, є в людини віра чи ні? Подивіться, наскільки вона вдячна. Це необхідна складова віри. Така людина буде вдячна. Я останнім часом мию авто на тунельних таких мийках. Дуже швидко. І там яка схема. Коли ти заїжджаєш, ти платиш. А коли ти виїжджаєш, там стоять хлопці, дівчата, які протирають тобі вікна, щоб не було розводів. І ти можеш платити, можеш не платити. Ну, я завжди плачу, ну як, тобі щось роблять, як не заплатити. Знаєте, в мене, виходить, на цих мийках ти платиш при вході і при виході, і там, і там. І от недавно, десь місяць тому, я заїхав знову помити машину, плачу при вході, до речі, подорожчало на 50 гривень. І коли виїжджаю, мій хлопець протирає вікно, я опускаю для того, щоб дати йому гроші. Він каже: "Слухайте, а у вас там ззаді царапана є. Можна її приберу? У мене є спеціальний інструмент, я її зараз приберу, шліфану". Я кажу: "Скільки це буде вартувати?" Він каже: "Нічого, просто так". Я знаю, що нічого просто так не буває. Знаєте, завагався. Він каже: "Ви, головне, не вагайтеся. Не буде так, як з газовою установкою у вас було". Я кажу: "А ви знаєте, як було з газовою установкою?" Він каже: "Да, я ваші проповіді слухаю". Я кажу: "Тоді шліфуй всю машину".
він мені шліфанув, я їду і думаю, перше, якби я не був вдячним, якби я там не платив при виході, поїхав би своєю царапиною. А друге, знаєте, що я зрозумів? За нами дивляться навіть тоді, коли ми не підозрюємо. Я цього хлопця перший раз взагалі бачу, а він знає мене, виявилося. Я хочу просто сьогодні це сказати. Віруючий дорівнює вдячний. Амінь. Якщо іноді потрібно, і на виході, і на вході, і на виході. Віруючий дорівнює вдячний. Друге, Хронік 32:25. Написано, проте Єзекія не віддячив йому за виявлене до нього добродійство, оскільки його серце загорділо. Тому Бог запалав гнівом на нього і на Юдею, і на весь Єрусалим. Знаєте, ми іноді думаємо, що викликає Божий гнів якісь погані вчинки. В цьому місці чітко написано, Бог зробить велике чудо для Єзекії, а Єзекія не віддячу, бо серце стало гордим. І в результаті гнів Божий запалав на цю людину. Після чуда, що відбулося? Бог очікував після чуда, що Єзекія буде дякувати йому. Друзі, нам важливо бути вдячними. Ловіте, пройдіть, будь ласка, після чуда. Це те, що допоможе нам зберегти наше чудо. Бог очікує вдячності від нас. Дії святих апостолів 2:1 написано, коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. Що це за свято? День П'ятидесятниці, окрім, як зараз прийнято в народі казати, професійне свято П'ятидесятників. Що це ще за свято було? Знаєте, це єврейське свято, яке має назву Шавуот. Що це за свято Шавуот? В цей день, який були апостоли зібрані разом. Книга Вихід, останнє місце, 23:16 написано. Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці, з того, що посієш на полі. Ось що було за свято. Знаєте, в чому тут суть, яке є для нас відкриття? Коли всі народи світу святкують свято жнив, день подяки, в яку пору року? Осінь. Ми святкуємо осінь. Знаєте, що Бог заповідав своєму народу в цьому місці? Святкувати літом. Перші плоди. Не тоді, коли закінчилася жатва. Перші, святкувати перші плоди. Перший сніп, коли ти тільки починаєш. Яке тут відкриття? Ми готові дякувати, коли трапилось щось грандіозне. Коли клуні вже забиті, скажімо так, всяким добрим збіжжям. Суть свята П'ятидесятниці. Почни дякувати за перші плоди. Ось ключ до головного чуда. За перші плоди. Розглянь ці перші плоди і почни за них дякувати. Не чекай своєї осені. Я буду дякувати тоді, коли щось грандіозне відбудеться. У тебе вже є перші плоди, за які Бог очікує вдячності, які ти маєш принести, за які ти маєш принести Господу вдячність для того, щоб зберегти своє чудо. Знаєте, я пам'ятаю, як 2 роки тому у нас почалось місіонерство за кордоном, мені довірили за це відповідати. І, можливо, я розповідав, що там щось таке грандіозне. Ну, щоб бути відвертим з вами, насправді, там все було дуже сумно. Ми коли перший раз з одним пастором приїхали, там було, як то кажуть, 2,5 людини, які вагалися робити, що ще не робити. Їхати їм чи повертатися. Я пам'ятаю, я приїхав додому, Бог мені дав це відкриття. Дякую за перші плоди. Я склав списочок людей, які відгукнулися. Почав молитися і почав дякувати за них. Дорогі брати і сестри, пройшло 2 роки. У нас сьогодні 8 повноцінних церков і маса домашніх груп за кордоном. І зараз вже можна дякувати. Я хочу тобі сказати, почни дякувати за перші плоди, за те перше, що з'являється. Розглянь його, і Господь благословить. Через це ти збережеш своє чудо. Давайте ми піднімемося. Я хочу комусь сказати сьогодні, знаєш, чому чудеса зупинилися в твоєму житті? Ти забув про свої перші плоди. Перші чудеса, які Господь зробив в твоєму житті, коли ти прийшов до нього. Вони 100% були. Вони 100% були. Ці перші плоди, вони були. Але Господь очікує вдячності. Я хотів би попросити, нехай з року в рік буде вдячність за день, коли Господь перше постукав до тебе, і ти покаявся. За те, коли Господь дав тобі хрещення, заключити з ним, коли Господь хрестив тебе Духом Святим, за першого пастора, за першого наставника, за першого, хто за тебе молився,
нехай буде вдячність за ці перші плоди. Не лише за щось грандіозне, за те перше, що Бог зробив. Знаєте що? Дух Святий вилився вперше на землі на людей, які зібралися не просити, які зібралися святкувати свято подяки, перших плодів, які зібралися дякувати. Дух Святий виливається в атмосферу вдячності, коли ми дякуємо за ті перші плоди, які Господь дає нам. Давайте ми зараз прямо тут, на цьому служінні, створимо атмосферу вдячності до небес. Давайте прямо зараз ми почнемо пригадувати ті перші плоди, які Господь почав давати, коли ми прийшли до Нього. Першу людину, яка нам проповідувала, перше служіння, на якому ти покаявся, перші моменти, коли Господь почав явно стукати в твоє життя. Давайте сьогодні перенесемо в червні, не осінню, а в червні, влаштуємо настоящу п'ятидесятницю для Господа. Принесемо вдячність за перші плоди Йому. Амінь. Левіти, допоможіть нам, будь ласка. Цьому. Прийдіть, погляньте на діла, що наш Господь вчинив. Він той, хто силу має всю, щоб виграти війну. Могутній Бог Ізраїля, ти з нами у бою. Живемо вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних Yeah.
Давайте ми зараз створимо шум вдячності. Нехай піднімуться голоса, які будуть дякувати. Давайте в цій молитві будемо дякувати. Господь, ми дякуємо Тобі. Дякую, що Бог тебе звільнив. Дякую, що Бог тебе простив. Подякую за те, що Бог зупинив, можливо, якесь прокляття в твоєму житті. Просто почни дякувати за те все, що Бог робив. Нехай зараз буде голос до неба вдячності. Нехай підніметься жертва вдячності Богу за нашої церкви. Господь, ми дякуємо тобі, що ти Бог добрий, любячий, що ти вибрав нас свого часу. Боже, ми дякуємо сьогодні за людей, які молилися за нас, які постилися за нас, які привели нас до тебе, Господь. Ми дякуємо тобі за перших людей, які проповідували нам, яких ти побуджував донести Євангелія до нас, Господь. Ми дякуємо тобі, Боже, за перших пасторів, за перших наставників, через яких ти говорив наше життя. Ми дякуємо за всі чудеса, які ти робив, Боже. Наша сьогодні вдячність за перші плоди в нашому житті. Ми славимо тебе, Господь, і дякуємо тобі. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.